Трагічна загибель немовляти. У Порошкові ховають однорічну дівчинку, яка напередодні обгоріла під час пожежі. Мати вийшла у магазин, а двох малолітніх дітей залишила на чоловіка. Пішла їсти купляти у магазині. Я пішов по воду. Я закрив хату, бо стирала. Я відро два, бо далеко. Я прийшов, відкриваю двері, вже все. Дим. Батько викликав рятувальників. Втім, термічні опіки на тілі дитини виявилися несумісними із життям. Причиною загорання стала свічка, яка перекинулася на дитяче ліжко. Сама ж хата розташована у полі за 400 метрів від населеного пункту. Де стоп, а де тут хата? Нику не дає так кабеля перетягнути. Та ми просили і голови, і десі просили. Вони не хочуть тут світло класти. Таких осель без газу, електроенергії та водопостачання у полі близько десятка. За словами голови села, будинки зведені на території, яка належить сільській раді. Будинок у них збудований на самовільно захопленій земельній ділянці край табору. І край села. Вони мотивуються тим, що з великим приростом населення в них нема де проживати, тому вони змушені це робити. Але закон є законом. Тільки цієї осені склали більше десятка протоколів щодо зведення будинків на самовільно захоплених ділянках. Під час пожежі у будинку перебував дворічний син, який не постраждав. Утім, чи залишиться він під опікою горе-батьків – під питанням. За фактом події в поліції відкрите кримінальне провадження за статтею 166 Кримінального кодексу України. Це здійснене виконання батьками їх батьківських обов'язків, що призвело до тяжких наслідків. Поліція разом з соціальними службами перевірятиме умови проживання дітей у будинку та ініціюватиме розгляд питання щодо вилучення старшого малюка з родини.